Ти не забув, що маєш купити? Ні, татку, я не забув, я побіг.
Рінкінкі, я хотів тобі ще сказати. Але тата нікому було слухати. Рінкінкі вже біг по лісовій стежині. Це ж так цікаво, самому йти в крамницю. Та ще так далеко, через ліс. А в лісі чого тільки немає. Тут ялин і ліщина, осока і воробина. Є тут ягоди, грибочки, чути пташок голосочки. Налякав хтось в лісі птицю. Це ж Рінкінкі іде в крамницю. Ні, це не Рінкінкі. Це маленький песик. Він бігає від дерева до дерева, забігає за кущі. Напевне, шукає свого господаря. Може, сам заблудився. А може, господар взяв його додому, побавився, а коли набридло, завіз до лісу і залишив там. Я гадаю, що ви такого ніколи не зробите. Так от, песик бігає, шукає свого господаря. І так йому сумно самому, і страшно. Песик заховався. Тихенько-тихенько з кущів. Ой! Хто це?
а продавцем в крамниці працювала курка. Тому в продажу завжди були свіжі яйця. Але покупців було мало, і пані курка вирішила поспати. Знайома жаба. Ква-ква. Не два, а одне яйце.
побачив песика і застиг на місці.
спокійніше. Я його так люблю. А я нічого не чую. Я його люблю! Що? Я їж не з такими яєць на землі. Наскільки я щодо нього? Одна кошечка. Думаю, що одне залишилося. Зварю його на твердо. Іди додому. Не піду додому. Зараз же. Не піду! Ну, стояти тут. Все. Втік мій пес. Я його більше ніколи не побачу. А песик вже тут. За кущиком. Який розумний, сміливий песик! І найдорожчий!
ти прилетіти, і грошок нема не діти. Олеються зайчики та медведі. Хоч які вони коси, та живуть свої роси. Тільки він їм не віддав. Рим-тим-тим, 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 рим-тим-тим.